Bologna. На першу фото всі вас повітати на наші українські сні. Так, звати мене Робес Петро Йосипович, так кілька снів про себе, бо мама мене мало хто знає, на хворобі я дуже рідко. Після говорю, я там віднім матка. Моя пасіка налічує понад 150 бджолиних сімей. Розташована вона в Жидарському районі на Львівщині. Маю 500 нуклеусів, тобто 500 маткомісць, скажімо так, і поруч з тим я займаюся виробництвом маточного молочка. Так як Львівщина, вона не є такий медодайний край, скажімо так, і от як тут вже говорив переді мною пан Богдан, щоб для, скажімо, для збільшення сімейного бюджету, скажімо так, я взявся ще поруч з матками, взявся за виробництво маточного молочка. Виробництво маточного молочка я починаю займатися, як правило, після продажу пакетів. Так як ще, скажімо, попри те все, ми продаємо невелику кількість пакетів. Після продажу пакетів ті сім'ї, ще, за яких я продав пакети, я їх підсилюю і починаю десь приблизно з 10 травня і приблизно до, там, скажімо, перших чисел серпня я займаюся виробництвом маточного молочка, поряд з вирощуванням матки. Приблизно на 10 травня кожна бджолина сім'я в мене налічує добре стиснутих 12 рамок, тому що в мене пасіка в основному, ніби напевно, пасіка складається з двох точків. Один є з корпусних вуликів на 8 рамок на 300 рамку, скажімо, на Даданівську, і основна пасіка то є у вуликах-лежаках, тому що мені зручно працювати, бо в мене всі сім'ї виховательки у мене є з повним осиротінням. Щоб вони 3 місяці, скажімо, у мене живуть без маток, щоб вони могли повністю жити і функціонувати, то половина сімей, котрі є абсолютно цілісні, я від них кожен тиждень забираю по 2 рамки з розплодом і підсилюю ті сім'ї виховательки, котрі без розплоду. Частина їх є на виробництво маток, а частина на маточного молочка. Значить, після продажу пакетів в мене залишається досить сімей, котрі мають силу, там, скажімо, приблизно 8 рамок, і вони залишені без маток. Після того я ще від них забираю там поранці 2 кормові, додаючи їм на то місце рамку 2 з розплодом від будь-яких інших сімей. Якщо потрібно, ще можна дотрусити бджіл. І з таких сімей я починаю виводити матки. Починаю відбирати маточне молочко. В кожну бджолину таку сім'ю я закладаю одну прививочну рамку, котра має 3 прививочні планки по 25 маточників у кожній планці. Тобто одна сім'я-вихователька в мене вирощує 75 маточників. Кожних 3 дні відбираю від них маточне молочко. В літературі пише, значить, що вміст одного маточника може коливатись там від 200 і навіть, так як я зустрічав, 400 мг, тобто там максимум до півграма. Але, на мою думку, таке може бути в тій сім'ї, котра має тільки кілька маточників сім'я. Якщо в мене сім'я-вихователька має навантаження 75 маточників, то ясно, що в такому маточнику, там, скажімо, 400 мг бути не може. Приблизно з такої рамки виходить 15 грам маточного молочка кожних 3 дні. Сім'ї виховательки я кожен тиждень підсилюю 2 рамками з розплодом і, скажімо, наступний тиждень, даючи знову наступні 2 рамки з розплодом, мені потрібно перевірити сім'ї, котрі були перед тим, тому що бджоли на таких рамках обов'язково собі витягують маточники свищеві. Їх потрібно перервати, ті рамки ставлю в сторону, котрі я давав тиждень перед тим, а в центр гнізда ставлю постійно 2 рамки з відкритим і закритим розплодом і туди переношу личинку. Тут є кілька слайдів. Будь ласка, що я маю торбити? Штучні мисочки. Мисочки можна використовувати пластмасові і воскові, скажімо так. На виробництво маток, на вирощування маток в мене всі мисочки використовуються воскові. В зимовий період я собі стою, є відповідно силіконові форми, колись ми використовували дерев'яні, вона там показана одна, їх можна робити в такий блок, скажімо так, кілька докупи, вони дуже гарно знімаються. В зимовий період я собі наробляю кілька тисяч таких мисочок, ящики і використовую їх довший період, скажімо так. Але для виробництва маточного молочка, на мою думку, вони трохи не підходять, тому що якщо, наприклад, ми перещепили в сім'ю 75 маточників і бджоли з ряду причин всі личинки не приймили, личинки там стоять 3 дні, бо кожен 3 дні ми від них забираємо, скажімо, маточне молочко, протягом цих 3 днів бджоли їх підгризають.
Мисочки, котрі бджоли їх не приймали, вони їх підрізають. Очевидно, чи їм бракує воску, чи, ну, не скажу, не можна для такої причини. Коли пройшло три дня, молочко, матошники я підрізую, личинки, котрі плавають, викидуємо матошне молочко, забираємо і тут же в ті самі мисочки переносимо слідуючу партію личинок. Там однодневних, чи там кілька годин. Якщо ми забираємо молочко і тут же в них ставимо личинки, рамку прищеплювальну ставимо зразу в сім'ю, вона повністю всередині, кожна мисочка вимащена маточним молочком. То приваблює бджіл, щоб їх почистити, і тим самим покращує прийом. Там є десь кілька слайдів вперед, там є прийом мисочок, там прийом іноді складає майже 100%. То є шпателя, які я використовую, оці там, скажімо, три верхні, то є саморобні, зроблені з голки просто одноразового шприця. І оцей четвертий, то є, ну, звичайний китайський шпатель, який вам, напевно, всім доводилось бачити на сайтах в інтернеті. Його ціна була 5 гривень на Апімондії, здається, як ми були в Києві, китайці продавали. Отаким шпателем, як ви бачите зверху, четвертий, я за годину і 10 хвилин рукою переношу 1000 личинок. Маточне молочко я переношу більше, як 1000, скажімо так, але за годину і 10 хвилин мені вдається перенести 1000 личинок відповідного люду. Якщо, скажімо, на матки, то в такі темпи я не влізаюсь, бо на матки треба брати строго мінімального ліку личинки, а на маточне молочко тут воно такої ролі не грає, тому що проходить 3 дня, я все одно її викидаю. Якщо просто я переложив більшу личинку, коли проходить 3 дня, то в такому випадку буде маточного молочка менше. Тому що личинка переростає, якщо вже її поставив старшу, і надлишок маточного молочка, в котрому вона плаває, вона просто його з'їдає. Тому також треба старатися ставити личинки відповідного віку якомога менше, але тут вже немає таких строгих параметрів, як для вирощування маток. Той шпатель, ну я не знаю, я його рахую універсальним, будемо казати, бо ну, робота йде надзвичайно швидко. Крім того, він має таку ширшеньку ложечку. Коли я беру личинку, то зразу є можливість взяти невелику кількість маточного молочка, в якому вона плаває. Прийом личинок складає, як я вже казав, майже 100%. І при виробництві маточного молочка я повністю перейшов на мисочки пластмасові чеського виробництва. Там, промотайте, там зараз будуть такі слайди з прийомом личинок десь є. Їх, вони зручні тим, що бджоли їх не зразають. Якщо я, наприклад, приклеїв отам польські, то вони такі ширші, вони не дуже зручні, а оці от з правого боку є різного кольору, білі, чорні і так далі. Ну, колір тут абсолютно значення ніякого немає, просто якщо є прозорі, то у прозорих краще видно налив маточного молочка, скільки є. Але при перемісі личинок воно трохи погіршує, тому що, будемо казати, прозора мисочка, майже прозора личинка і погано видно, де ти поставив личинку. А на чорному дні дуже гарно видно прийом. Тому я думаю, що на виробництво краще брати мисочки з темного кольору. І якщо я, кожна така мисочка має внизу 3-мм штифт, я в планках понастерував отворів, позаклеїв їх, позаложував без клею, без нічого. Якщо я поставив 7,75, 3 дні пройшло, вони чи приймили, чи не приймили. Личини, мисочка абсолютно повноцінна, здорова, вона підходить для того, щоб через 3 дні її вона йде знову. А при виробництві, скажімо, з восковими, то мені потрібно через кілька днів доклеювати, тому що в кінці вже виходить, що загальна кількість зменшується. Питання, а потім вони не закривають воском мисочки? Ні, вони... ніхто не прийняли чи не звужують. Якщо вони їх не прийняли, то вони просто верх трошки звужують, так як є зазвичай, скажімо, ну, в цінику є, в природньому вигляді виглядає комірка. Але я її нічого не розширюю, нічого, я просто в нього ставлю личинку і бджоли її видно підгризають і матошно її далі. Не чистиш. Хлопці, давайте питання. Не вичищую ніколи. Ну і там відповідно з кожної такої прищеплювальної рамки. З кожної прищеплювальної рамки виходить приблизно 15 грам маточного молочка. Тару я використовую. Ну тут я роблю прививку на матки. Бо тут, як бачите, є восткові мисочки, є клинчики, і я відповідно китайським шпателем. Отут є прийом. Личинок, як ви бачите, тут є з прозорого скла, з прозорої пластмаси зверху є мисочки,
Тут видно, що прийом є майже кожен. Якщо скажу подивитися, там я дивлюся, що кілька всього немає. І от, ну, а тут є вже всі планки в мене знімаються. Якщо на вирощування немає прищеплювання, рамки в мене крутяться, то там мені зручніше, то тут є пазил прищеплювання рамка, і вони в мене планки знімаються. Я планки з рамок познімав, а там поставив всі разом, як бачите, і столик під кутом 45 градусів. Я його ставлю перед собою, підрізую личинки. А ну, будь ласка, прокрутіть там слайд. Це є тара, я використовую шкільні баришки з темного скла, їх попередньо тарую, а потім вже набираю туди маточного молочка в ручному, так сказати, режимі. Ну, можна вакуумом, але вакуум там, ну, маточне молочко воно збагачує сильно киснем, і як література стверджує, то має негативний вплив на маточне молочко. Тому маточне, ото власне проводиться відбір маточного молочка. Отак ми сідаємо за стіл з чотирьох сторін. Два хлопчика, то є племінники, вони відбирають личинки, я підрізую. Оце, скажімо, низ є з воску, верх вже бджоли підтягли, низ з пластмаси, верх бджоли підтягли з воску. Я його підрізую ножем, скажімо, для гіпсокартону, абсолютно холодним. Бо якщо я колись використовував з воску, то мені ж треба було гріти, бо інакше він заминав. А якщо я, скажімо, вже всі мисочки в мене пластмасові, я просто по рівні пластмаси поверху зрізую ножиком, скажімо, для гіпсокартону. Чи канцелярські. Хлопці є два племінники, вони вибирають шпателями личинки, котрі плавають в маточному молочку, і там дружина або сестра вже ложечкою відбирає маточне молочко. Той цикл приблизно складає в мене 40 хвилин, ну, рамок є в мене більше, що значить, ще була одна фанта. Рамок в мене є більше, і я не встигаю, то я частину рамок забираю, виберу маточне молочко, потім йду по другу чи по третю, щоб скоротити якомога менший був той, скажімо, період, коли маточники знаходяться поза межами будинка. І вони в мене зберігаються в замороженому стані. Як стверджує література, при мінус 18 вони можуть, маточне молочко не втрачає властивості 18 місяців, тобто півтора року. Ну, десь я ще знаходив свідчення в літературі, що після року зберігання маточне молочко втрачає 20% своєї активності. Можна питання? Скажіть, будь ласка, коли ви вибираєте, ну, з рамки личинки, вибираєте, скільки часу ви користуєтеся рамкою? От, наприклад, внесли з молока рамку з личинками, і оцю тисячу, що за годину, ви з однієї рамки, чи може з двох-трьох рамки? З однієї рамки. З однієї рамки. А на ну, там літературі, що личинка поза молоком може жити на протязі пів години. Може жити пару суток. То абсолютно невірно. Значить, дивіться, при переносі личинок я їх переношу просто на дворі, без будь-якого там, скажімо, відповідної кімнати. Просто стараюсь переносити личинки або в ранішній, або в вечірній період доби, коли є підвищена вологість, скажімо так. Тому що, якщо є підвищена вологість, личинка просто не встигає висохнути. А температурний режим абсолютно не має значення. Коли я переношу в квітні, коли, скажімо, немає не на матки, а на не на маточне молочко, а на матки, коли я в квітні переношу личинки, то я в той час, як правило, ще можу бути в двох штанах, переносити личинки на дворі, і прийом є абсолютно добрий. Так що температурний режим значення немає. Просто коли сухо, личинка підсихає в рамці, її, по-перше, погано брати, а по-друге, вона висихає і втрачає життєву здатність. Так, по питанню, будь ласка, руку. Це так. Ну, то вже немає значення, скажімо так. Ну, з даної... Прошу? Цикл чого маєте на увазі? Ну, тисячу личинок я переношу, будемо казати, грубо за годину. Якщо в кожній сім'ї є 75 маточників, то приблизно за годину можна перещепити на 15 рамок личинки. То треба годину часу. Ну і приблизно десь півтори години до двох, щоб його вибрати. Тобто на 10 вихователів десь приблизно затрачається 3 години кожних 3 дні, незалежно від погоди, свята, скажімо, зовнішніх факторів. Якщо я вже почав, то кожних 3 дні. Тому що якщо брати маточне молочко на другий день, то його ще нема стільки, скільки його має бути. Але якщо брати на четвертий день, личинка переростає і надлишок, в котрому вона плаває, вона його просто з'їдає. Питання по споживанню. Коли оці баночки заморожені, як їх далі споживають? Ну, далі вже йде реалізація, скажімо так, а споживають їх або замішують з медом. Так переважно у нас роблять
2% співвідношення, тобто на 2 грами меду йде 100 грам маточного молочка. На 100 грам? На 100 грам меду 2 грам маточного молочка, так. Або натуральному. Як це розморожують? Розморожую і змішую з медом. Ну, скажімо разово, бо є люди, перепрошую, є люди, котрі хочуть споживати маточне молочко, скажімо, у такому вигляді, як воно є. От, скажімо, люди приїжджають до мене, беруть баночки. Оці баночки, що ви бачили на вагу, на вазі, вони мають міститись 15 і 30 грам. Якщо, скажімо, людина бере тих 15 грам, ну їх тих 15 грам повинно стати на місяць. Якщо воно в баночці заморожене, їй потрібно розморозити баночку, там трошки взяти, окам'яну, напевне, і знову заморожити. Якщо так робити два рази в день, кілька разів, то маточне молочко вже можна викинути, тому що там проходить розморожене замороження, воно негативно впливає. Тут такі ситуації я людям рекомендую його разово розморозити. Береться шприц пластмасовий, набирається маточне молочко у шприц. Я рекомендую плівочку або, скажімо, якусь пластмасу чисту. І на плівочку по пів грама, такі як таблеточки, в розмороженому стані зробили. В морозилку воно замерзло, на слідуючий день воно від плівки гарно відривається. Позабирали в стакан, в морозилку. І виходить, що ви маєте по пів грама таблеточки, котру в будь-який час берете, вона вже кожна тримається окремо, проти кинули. Тут є дві проблеми. Перша проблема – повторна заморозка, що ми рекомендуємо зробити. А друга проблема, що в них контакт з